Горіла фура вчора ввечері у селі Пасіки Зубрицький. Загорілася вантажівка. На місце одразу викликали рятувальників. Вони оперативно приїхали на місце події і почали гасити полум'я. Вантажівка перевозила дитяче харчування та підгузники. Чому саме сталося займання, наразі встановлюють правоохоронці. На щастя, внаслідок цієї події ніхто не постраждав. Загалом до ліквідації займання залучили 12 рятувальників та 2 одиниці спецтехніки. Вогнеборцям вдалося ліквідувати займання практично впродовж години часу, тобто о 17:33 горіння було повністю приборкано.